Вітаю вас, це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях пані Лариса Сергіївна Пацкан, це начальник відділу державних соціальних допомог ВК Хустської міської ради. Доброго дня. Доброго дня. Дуже цікаві у нас сьогодні з вами теми, власне, про зміни у наданні субсидій, пакунок малюка і надбавки на догляд людям з інвалідністю з дитинства. Розпочнемо із найнаболівшого питання – це, власне, призначення житлових субсидій у 2021 році. Що ж змінилося, що на нас чекає? Так, ще в минулому році, в грудні місяці, в нас були внесені досить суттєві зміни в порядок призначення субсидій. Це дає можливість призначати житлову субсидію в більш розширеному колу громадян, які претендували на цю субсидію. Ці зміни стосуються, перш за все, громадян, які працюють за кордоном. Якщо до внесених змін право на субсидію мали тільки громадяни, які працювали в державах, визначених конкретним списком, з якими складена угода між Україною та цією державою, то з грудня місяця вже немає встановленого переліку. Тобто громадяни України, які працюють за кордоном на офіційних умовах і сплачують страхові внески за умови надання підтверджуючих документів, мають право звертатись за призначенням субсидії. А також особи, які знаходяться за кордоном, по догляду за дитиною до 3 років також мають право звернутися. Раніше право на субсидію мали тільки громадяни, які за кордоном знаходились або у відрядженні, або на навчанні, або працювали в державах, визначених конкретним списком. Також досить суттєвою зміною є те, що якщо згідно попереднього порядку не можна було призначати субсидію громадянам, які набули права на будинок або квартиру або транспортний засіб будь-яким законним способом, то тепер внесли зміни, що якщо будинок, квартира або інше майно, транспортні засоби успадковано або отримано за договором дарування, то право на субсидію таке домогосподарство має. Тепер відіграє роль тільки факт самої покупки на суму понад 50 тисяч гривень одноразової. Також, якщо раніше у нас не надавалася субсидія, якщо опалювальна площа квартири становила 120 квадратних метрів, а приватного будинку 200 квадратних метрів, то тепер внесено зміни і не призначається субсидія, якщо вже загальна площа житла квартири 130 квадратних метрів, а будинку 230 квадратних метрів. Якісь такі позитивні зміни бачимо, а щось із негативу є? З негативу? Ну, з негативу тільки те, що постійно підвищуються тарифи, але в умовах карантину в управлінні постійно щомісячно проводяться перерахунки без звернення громадян, тобто організації, надавачі житлово-комунальних послуг, надають нам тарифи, згідно яких вони беруть плату за спожиті послуги з громадян, а ми на підставі цих тарифів зробимо перерахунки без звернення. Тому розмір субсидії постійно змінюється, громадяни приходять, це питають, а чому того місяця було так, а цього так. Тому що перерахунок субсидії здійснюється без звернення і на підставі зміни тарифів, які відбуваються щомісяця. Чи є ще якісь зміни у субсидіях цього року? Чекає на нас ще щось? Ні, але хочу нагадати, зміни ще не передбачаються, але хочу нагадати, що цього року в опалювальний період у нас субсидія була призначена на збільшені норми житла, споживання житлово-комунальних послуг на 50%, тобто послуги, які надаються на водопостачання, на газопостачання для приготування їжі та електроенергія, яка використовується для освітлення. Також з 1 січня, ви всі знаєте, у нас вже скасовані пільгові тарифи на електроенергію, яка надається для опалення. У зв'язку з цим ми також здійснили перерахунок в управлінні для громадян, які використовували електроенергію для опалення, у яких є відповідні документи, що підтверджують, що вони обігрівають житловий будинок за допомогою електроенергії. Також урядом прийнято постанову 27 січня, згідно якої буде відбуватись компенсація для таких домогосподарств, в яких використовується електрична енергія для електроопалення, але це вже буде відбуватись не через управління соціального захисту відшкодування цієї різниці, а через організації, які надають ці послуги.
Тобто від нас тільки будуть брати дані про одержувачів субсидій, оскільки одержувачі субсидій не будуть мати права на цю компенсацію, оскільки їм компенсує вартість цього опалення житлова субсидія. Ну, оскільки ми постійно поповнюємо єдиний державний реєстр одержувачів субсидій, то вся необхідна інформація буде організаціями звідти використовуватись. Угу. Про пакунок малюка давайте поговоримо, тому що вже заплутались, то його відмінили, то його давали, так, не давали. Так. Хтось хоче не пакунок, а брати грошима. Так, так, так. Як тут справи? Так, у нас також від 4 грудня ще минулого року відбулася зміна в призначенні пакунку малюка. Набрала чинності нова постанова 1180, деякі питання надання при народженні дитини одноразової натуральної допомоги пакунок малюка, відповідно до якої встановлено, що натуральна допомога пакунок малюка буде видаватись діткам, народженим після 24 жовтня 2020 року. Буде видаватись уповноваженому представнику дитини, тобто мама, тато, опікун, у закладі охорони здоров'я за наявності, тобто в пологовому будинку. У разі відсутності пакунку малюка в пологовому будинку заклад видає довідку про неотримання такого пакунку малюка при виписці. І для отримання його необхідно буде представнику звернутися до управління праці та соціального захисту населення обов'язково в 30-денний термін, оскільки це цією постановою регламентується. Раніше наші мами, тати мали право протягом 12 місяців звертатися на цю допомогу. Тепер встановлений чіткий термін 30 днів. Я так розумію, це тому, що там надаються розпашонки, все тому подібне, так, певних розмірів. Так, ну, напевно, так, тому. Так. Але тут є свій теж нюанс. Пакунками малюка не все забезпечені пологові будинки. Угу. Тому якщо от протягом цього періоду 30 календарних днів особа не забезпечена пакунком малюка в натуральному вигляді, то тоді дитинка вже має право на грошову компенсацію вартості цього пакунка малюка. Яка сума? З 1 січня 2021 року вже становить 3 прожиткові мінімуми для дитинки до 6 років. Ну, в залежності від прожиткового він буде змінюватись. Але наголошую, що якщо заявник не прийде протягом 30 днів до управління соціального захисту з відповідною заявою, то він втрачає право і на натуральний пакунок малюка, і якщо у разі відсутності його не забезпечать пакунком малюка, то й на грошову компенсацію також. У разі ж, якщо заявник вкладається у встановлені терміни, але не було пакунка малюка в натуральному вигляді, ні в пологовому, ні в управлінні соціального захисту, то тоді сім'я має право на грошову компенсацію цього пакунка малюка, але також треба звернутися до управління. Ну, звичайно, ми вже таких заявників маємо на увазі і викликаємо, що вам необхідно звернутися повторно із заявою, і в такому випадку вже відкривається спецрахунок у Приватбанку, на який поступають кошти, і сім'я вже витрачає ці кошти на потреби, які там необхідні для дитинки, придбання одягу, харчування, памперси, можливо, якісь предмети гігієни для мами. Це вже на розсуд сім'ї використовується кошти. Ага, тобто, а це контролюється, щоб ці гроші, ну, використати саме? Так, звичайно, ці кошти контролюються, передбачено, що контроль буде здійснювати управління соціального захисту. Ну, на даний момент ми забезпечені пакунками малюка в натуральній формі. Тобто з 1 січня вже видаються пакунки в пологових будинках, а кого не забезпечили одержання в пологовому, то звертається до управління, то і в нас є пакунок малюка, який ми надаємо за заявою. Угу. А ось до січня, там грудень, листопад, ті батьки також мають ще право на якусь допомогу? На жаль, ні. Та по цій постанові, яка була прийнята 4 грудня, але діє вона з 25 листопада, був передбачений перехідний період. Тобто дітки, які народжені з 24 жовтня, для їх батьків надавався термін не 30 днів, а вони мали право звернутися до управління до 31 грудня 2020 року.
Тобто, якщо батьки звернулися з такою заявою до 31 грудня, то всі вони були забезпечені або пакунком, або грошовою компенсацією. На жаль, після 1 січня, вже, якщо батьки втратили цей період 30-денний, для них вже не застосовується правило перехідного періоду. Угу. Ну і давайте перейдемо до теми збільшення виплат на догляд людям з інвалідністю з дитинства. Так. З 1 січня у нас теж відбувається покращення у виплаті якби такої незахищеної верстви населення, як інваліди з дитинства підгрупи А. Для них буде збільшена надбавка на догляд із 100% на 150% прожиткового мінімуму, так, для дитинки відповідного віку. Тобто є прожитковий мінімум для дітей до 6 років і є для дітей від 6 до 18 років. І для них буде відповідно для кожного розрахована надбавка. Угу. Відбудеться підняття і досить суттєве. Якщо того року у нас надбавка була, розмір самої допомоги був приблизно 3633 гривні, то вже із січня у нас 4830 гривень для дорослого і 4119 гривень у нас для дитинки до 18 років. І я так розумію, це вже увійшло в дію, люди активно знають про те, що мають такі можливості, права. Так, я думаю, що вони вже отримали цю допомогу, і багато хто також засумнівався, приходили вже питали, чого чи не помилка. Так, це збільшення відбувається вже і одержують наші заявники. Чи є якісь прогнози, що ще нам чекати, можливо, нового? Прогнози, ну, от бачите, по пакунку малюка вже з 1 липня планується, що буде видаватись ненатуральна допомога або грошова, як тепер діє порядок, а за вибором батьків буде відбуватись або хочете натуральну допомогу пакунок малюка, яка є досить непоганою, дуже батьки всі наші, які отримують в управлінні, дуже задоволені, оскільки укомплектовано дуже красивими речами. Або якщо вже батьки всім забезпечили свою дитину, то, можливо, візьмуть грошову компенсацію. Але таке право буде тільки з 1 липня 2021 року. Також у нас відбуваються і зміни на покращення, і вже опять на покращення, в зв'язку з тим, що у нас діє механізм розрахунку середньомісячного сукупного доходу для всіх видів державної соціальної допомоги. І в тому році у нас розмір житлової субсидії враховувався в дохід сім'ї, оскільки вона виплачується у нас в грошовій формі, та рахується, що то був дохід сім'ї. З 1 січня така норма вже не діє. Ми не враховуємо в дохід житлову субсидію і не враховується в дохід ця надбавка на інвалідів з дитинства та дітей з інвалідністю підгрупи А. От ці самі види допомог не враховуються при призначенні допомоги одиноким матерям, малозабезпеченим, в інші види допомог, де обчислюється дохід. Дякую вам, гарно, що ви нам все роз'яснили. Бачимо, що рік почався із приємних змін, з приємних новин. Варто сподіватися, так буде і надалі. Дякую вам за розмову, дякую глядачам за увагу і прощаюся з вами до наступної програми. Залишайтеся із телеканалом М-Студіо.